вітаю вас. Головні події дня, історії, що не лишать вас байдужими. Це «Вікна» і сьогодні про таке. Моторошна ДТП на Миколаївщині. Там батько посадив сина до керма, і той вилетів на зустрічну смугу. Дитя загинуло на місці. Забудьте про гречкосії в округах. Верховна Рада схвалила новий виборчий кодекс. Мажоритарників не буде. Що дадуть нам до рук 21 липня? Бюлетені на парламентські вибори вже майже готові. Покажемо все далі. Педофілів каструватимуть. Верховна Рада посилила покарання за зґвалтування дітей. Тепер це до 15 років ув'язнення та примусова хімічна кастрація. Та передостанній день депутатів цього скликання виявився напрочуд продуктивним. Вони ще й схвалили новий виборчий кодекс. Від грудня 2023 року не буде мажоритарки, а депутатів обиратимуть лише за відкритими списками. Тобто ви голосуватимете не лише за партію, а й за конкретного кандидата. Історичну мить спостерігала Андріана Кучер. Від хвилювань і криків до радості та оплесків. 230 за! Виборчий кодекс прийнято! Я вітаю цей зал Верховної Ради України! Це було непросто. Багатостраждальний виборчий кодекс із відкритими списками нарешті ухвалили. Втім, геть непросто. 17 разів спікер Парубій повертав розгляд провалених поправок. Це рекордна кількість голосувань за одне рішення цієї каденції. Голова Верховної Ради не втримався і пішов у залу переконувати депутатів віддати голоси. Спершу просив колег із Народного фронту, потім рушив до решти. Втім, народні обранці були необлаганними і голосів постійно бракувало. Прийшовся по фракціям, всі підтвердили і сказали, що зараз будуть підтримувати. Зараз вирішальне голосування. Я прошу кожен голос. Зараз я можу розраховувати 19 голосів. Максим, 43 голоси. Артур, 68 голосів. Батьківщина, 17-18, так же ж. Отже, Самопоміч, 25. Я прошу зараз, є в залі голоси. Зараз, колеги, я прошу приготуватись. Зараз ми вийдемо на рішення. Заповітні 230 голосів набрав новий виборчий кодекс. Депутати не стримували емоцій. Робота над змінами справді була кропіткою. Законопроект здолав перше читання ще в листопаді 2017-го. До другого назбиралося більше 4,5 тисяч поправок. У Раді їх розглядали понад місяць. Уже сьогоднішній, передостанній день роботи парламенту 8-го скликання запам'ятається важливим рішенням. Українці обиратимуть депутатів за відкритими списками. Щоправда, лише від грудня 2023 року. Саме тоді кодекс набуде чинності, якщо його, звісно, підпише президент. Втім, за відкритими списками депутати обиратимуться лише на чергових парламентських виборах. Якщо вони будуть достроковими, мажоритарка залишиться. Співавтор змін та член профільного комітету Леонід Ємець каже, проєкт не ідеальний, зате компромісний. Прохідний бар'єр 5%. Система, за якою люди обирають місце кандидата в списку, бо в бюлетні є дві графи. Перша за партію, друга за кандидата від цієї партії. І люди, а не партійні лідери, рухають кандидата наверх списку. Не всі депутати, схоже, зрозуміли, за що проголосували. А як так вийшло, що спочатку було 4% прохідний бар'єр, а врешті проголосували за 5%? Чому? Ну, я як за 5? За 4 проголосували. 4%? Ну, тоді я, сорі, цього не... Це видно останні зміни, які були. Вчора ввечері було 4. Публічно всі фракції підтримали запропоновані зміни, але голосували далеко не в повному складі. Ось, наприклад, БПП, де 127 депутатів дав 67 голосів. Чому лише половина вашої фракції підтримала новий виборчий кодекс? По-перше, не треба дурити людей, підтримала повністю той склад фракції, це більше, майже 70% фракції, які сьогодні прибули, не дивлячись на роботу в округах. Подивіться на підтримку інших фракцій. Фракція партії «Блок Петра Порошенка» сьогодні, як завжди, дала найбільше голосів, 127 депутатів, по-перше, подивіться, найбільше голосів сьогодні дала за цей закон. І завдяки нашим голосам цей закон сьогодні був проголосований, і я всіх цим поздоровляю. Дисципліна депутатів упродовж останніх тижнів справді кульгала. Відколи почали розглядати виборчий кодекс, в залі назбирувалося кілька десятків нардепів. Хто на округах, а хто проти скасування мажоритарки. Борислав Береза – один із небагатьох мажоритарників, який голосував «за». Зараз мажоритарка, на жаль, це не конкуренція на рівні ідеологій, точок зору та позицій. Це конкурування на рівні грошей.
Я не можу конкурувати на рівні грошей. Багато питань сьогодні було на порядку денному. Та по обіді до зали вернулися далеко не всі. Голосів за звільнення Павла Клімкіна з посади міністра закордонних справ знову не знайшлося. Андріана Кучер, Валерій Герасименко, програма «Вікна», СТБ. На фінішній прямій поліграфкомбінат України надрукував уже 84% бюлетенів на дочасні парламентські вибори. Цього разу вони будуть чистих форматів. Найкоротший – 20 сантиметрів, найдовший – 80. Від чого це залежить і які ще новації має виборчий документ цього разу? Наталка Сачалко. Ви поїдете тепер? Не знаєте, куди? Донецька область, 48 регіон, округ. От написано. На поліграфкомбінаті «Україна» кипить робота. Три зміни працівників 24 години на добу вже два тижні виготовляють бюлетені на позачергові вибори. Ми працюємо круглосуточно, вже устали. Поліграфкомбінаті «Україна» порахували, якщо скласти усі бюлетені, які друкуються на цьогорічні парламентські вибори, в один стос паперу, то він буде висотою з найвищу точку Африки гору Кіліманджаро. А це майже 6 тисяч метрів. На кожного виборця, окрім закордонних округів, цього разу припаде по два бюлетені. Однаковий для всіх партійний завдовжки 60 сантиметрів, а от другий бюлетень із прізвищами кандидатів-мажоритарників на різних дільницях матиме відмінності. Бюлетені у одномандатних виборчих округах будуть різні, оскільки в нас різна кількість кандидатів. Бюлетені на одномандатні округи роблять у п'яти форматах. Найменший – 20 сантиметрів, найдовший – 80. Різна на всіх і ціна. Мінімальна вартість бюлетеня – 2 гривні 28 копійок, максимальна – 4 гривні 68 копійок. Захист кожного бюлетеня запевняють друкарі на найвищому рівні. І деякі елементи роблять спеціально так, аби кожна людина могла пересвідчитися в його оригінальності навіть на виборчій дільниці. Що це? Защитні краски. Що це означає? Ну, защита. Які не можуть підділити. Оці два трикутнички, які ви можете бачити, вони виконані термофарбою, яка під впливом температури зникає, стає прозорою, а також у ультрафіолеті світиться зеленим кольором. А серед нового бюлетень на дочасні парламентські вибори матиме унікальний дизайн. Зображення стилізованого куполу Верховної Ради України дуже в сучасному стилі. Такого дизайну в минулому не було. Нині поліграфкомбінат уже виготовив 84% замовлення ЦВК. Загалом на виборчі дільниці по всій Україні має поїхати понад 60 мільйонів бюлетенів. Ми встигнемо, ми встигнемо. Наталка Сичавко, Сергій Дикун, програма «Вікна», СТБ. Жуков знову там же, у Харкові. Відновили пам'ятник радянському маршалу, який на початку червня повалили місцеві активісти. Встановили на старому місці. По груддях городяни помітили вранці. Міський голова одразу взявся пояснювати. Гроші з бюджету Харкова на це не витрачали. Все зробили коштом доброчинців. Причому тут гроші? От ми чтимо, пам'ятаємо погибших і робимо все для того, щоб ця пам'ять була вічна. Якщо знову буде повален нагло, без церемонії цей пам'ятник, я обіцяю, що ми його знову встановимо. Нагадаю, бюст Жукова активісти повалили 2 червня на знак протесту проти політичного з'їзду партії Кернеса. Тоді на вулиці Харкова вийшла понад 1000 містян, які пригадали своєму очільникові відверту проросійську політику навесні 14-го. В Інституті національної пам'яті відновлення пам'ятника Жукову назвали прямим порушенням закону, як, власне, і повернення проспектові, на якому стоїть погруддя імені полководця. Пам'ятники особам, які обіймали керівні посади в вищих органах влади і управління СРСР, вони беззаперечно є символікою без жодних винятків. Навіть там, незважаючи на якусь там роль в опорі і вигнанні нацистським окупантам, чи то вкладів в науку і культуру, в даному випадку закон говорить однозначно, що це є символіка. В інституті вже звернулися до ГПУ, а Геннадію Кернесу за порушення закону, як посадовій особі, передбачають можливе покарання за 10 років ув'язнення. Горить так, що страшно дивитися. Величезна пожежа під Москвою. Угору здіймається 50-метровий стовп полум'я. Це палахкотить північна ТЕЦ у селі Челебітєво. Вона виробляє струм для Москви. За даними на цю годину, одна людина загинула. Щонайменше 13 постраждалих. У свідків пожежа викликала переляк. Типу електростанція. Може, бахнуть.
За даними російського МНС, пожежа почалася на газогоні, яким до ТЕЦ постачають блакитне паливо. Вимкнувся один енергоблок, почалися перебої зі струмом. Вогонь може перекинутися на гуртожиток та торговельний центр «Іюль», що розташовані неподалік. Прилеглі автошляхи оповиті чорним димом, на них утворилися довжелезні тисняви. Далі до моторошної трагедії на Миколаївщині. Там у жахливій автотрощі загинув 10-річний хлопчик. Лихо сталося сьогодні приблизно о 9 ранку неподалік селища Ольшанське. 30-річний батько посадив кермувати своїм вазом неповнолітнього сина, а сам перебував поруч. Вочевидь, навчав дитину. Хлопчик не впорався з кермом і вилетів на зустрічну смугу, де лобом об лоб авто зіткнулося з опелем. Удар був такий потужний, що дві машини перетворилися на брухт. Хлопчик загинув на місці. Судя по машинам, то очень ужасные. Честно, я в шоке. Как мы поняли, то есть виновник ДТП – это машина «Жигули». То есть мальчик, я не знаю, то ли не справился с управлением, ребенок несовершеннолетний, у него нет ни водительских, ничего. Но как бы в любом случае ребенка нельзя садить за водительское. Водій «Опеля» та батько загиблої дитини вижили. Щоправда, тато, який всадовив сина до керма, в тяжкому стані в реанімації. Нам доставлен пасажир машини в тяжелому стані, в стані травматичного шоку, з черепно-мозгової травми. Стані поки розцінюється як нестабільне. У поліції вже почали карне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. І далі до події на сході України. Там терористи 11 разів відкривали вогонь по українських позиціях, використовували і заборонену артилерію. Разом із тим у штабі ООС оприлюднили фото полеглого напередодні бійця. Антон Фака загинув учора під час обстрілу кортежу губернатора Донеччини. Також по обіді стало відомо, від поранень у київському шпиталі помер відомий розвідник Олександр Колодяжний. Кіборг був з-поміж тих, хто встановлював прапор над Донецьким аеропортом, хто штурмував Авдіївську промзону. Ще наприкінці червня Олександр наскочив на міну, поранення виявилися надто тяжкими. У штабі ООС повідомляють, бойовики згуртовують сили на лінії відведення. Важку техніку зафіксували навіть представники ОБСЄ. У своєму звіті розповіли, на різних ділянках фронту 7 реактивних систем залпового вогню, один зенітний ракетний комплекс і танк Т-72. Тимчасове, що зробилося постійним. Модульні містечка для переселенців з Донбасу стають небезпечними для мешканців і потребують закриття. Про це заявляють харківські урядники. Одне таке містечко у них від початку війни. Хоча його гарантійний термін 3 роки давно скінчився. Житло планувалося як транзитне. Люди мали знайти роботу і перебратися. Нині їм остаточно дають часу до осені. Проте, якщо вони за 5 років не знайшли, куди приткнутися, то чи встигнуть за 2 місяці? Марія Малевська далі. Марина тікала з Донецька на 9-му місяці вагітності. Доньку народила у перший же день, як опинилася у Харкові. Нині її Златі вже майже 5. Від народження дівча живе ось у такому модульному будиночку. Знайти нове житло Марині, як і решті мешканців містечка, треба до вересня. В останній день літа у всіх закінчуються терміни угод на проживання. Жалуйтесь, не жалуйтесь, 1 сентября ми все одно вам відключимо електричество і воду. І тоді діти будуть знаходитися в ненадлежащих условиях, ми визовемо соцслужби, у вас заберуть дітей. Чому ж людей попросили шукати нові помешкання і чому тут більше не можна жити, показує начальник управління з обслуговування містечка. Та самий новий модуль, кстати. І тут криша течет, це гнилі пали. Таких модулів у нас більше 10, в яких отакі провалені пали. Гарантійний термін для таких модулів – 3 роки. Цей час сплив вже давно. У Харкові містечко відкривали у січні 2015-го за участі європейських урядників. Фінансувала проєкт Німеччина. Модулі для будиночків привезли звідти саме вони. Дальніше перебування людей тут просто становиться небезпечним. Не дай Бог, щось случиться, хто буде нести відповідальність. Нині у харківському модульному містечку мешкає за 300 люду. Багатодітних родин тільки 17. А ще старенькі, чимало дорослих та дітей з інвалідністю. Якось Микола. В нього тяжка форма ДЦП. Іде вата, потім гіпс. Коля, Ніна та їхня мати з Пісків під Донецьком. Там мали 2 квартири, обидві розтрощені. Але компенсацію за втрачене житло, щоб на ці гроші винаймати помешкання у Харкові, марининки отримати не можуть. Ладно, компенсація, навіть акт розрушення нам не дали. Нам обідно те, що за нас государство навіть не хоче подумати. Що робити восени, коли модульне містечко закриється, Миколина та Нінина мати й гадки немає. Не можемо знайти квартиру із-за Колі.
Во-первых, тяжело поднимать, на лифт высоко как бы можно, но тяжело финансово. Та сама проблема і у цієї родини Залчевська. Даша сирота, пересувається у візочку, і коли її бабуся спитала у заступниці мера, що їм тепер робити, відповідь ошелешила. Дом престарілих, или хоспіс при 17-й поліклініці. Я почала возмущатися. А чому, говорю? Мой должен ребенок находиться в хосписе. Она говорит, можете вы с ней туда ехать. Этот транзитный городок изначально был создан для того, чтобы люди могли приехать, 6 месяцев там находиться, за 6 месяцев решить вопрос своего дальнейшего проживания. Городок не является социальным учреждением, где мы обязаны оказывать какие-то услуги. Заступница мэра каже, багатодітним родинам запропонували гуртожиток за містом и погодилися одиниці. Лені Чуріна предложили 32 квадрата, у нее 11 человек. Остальные комнаты 16 и 10 квадратов. У меня семья из 6 человек. Я же не поеду в станицу, в разбомбленный дом. Мне просто некуда идти. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Ув'язнені окупантами, сьогодні Верховний суд Російської Федерації розглядав апеляцію у справі 4 кримських татар. Раніше їх визнали винними в тероризмі. Одного засудили на 17, ще 3 на 9 років колонії суворого режиму. На підтримку земляків у Києві біля російського посольства зібрався мітинг. Вимагали чесного суду. Такі протести відбулися і вчора, і сьогодні в Москві. Там, щоправда, всіх учасників затримали. По-перше, це наш долг. Наша релігія призиває до цього. Заявляти завжди, намагатися ісправити. А в данном случае речь идет о борьбе с несправедливостью, с тиранией. Они прикрываются некой религиозной поводом, а фактически это преследование именно коренного крымского татарского народа. І вже відоме рішення Московського суду – Енверу Мармутову замість 17 років за ґратами урадили 16 років 9 місяців. Іншим трьом фігурантам справи зменшили терміни на рік із 9 до 8 років ув'язнення. Смертоносний ураган на європейських курортах. У Греції загинуло 6 туристів зі Східної Європи. Серед жертв – громадяни Росії, Чехії, Румунії. Зо 100 людей, переважно відпочивальників, поранені. Скажений вітер зійнявся на популярному серед туристів півострові Халкідіки. У готелях і ресторанах вибивало шибки, зривало дахи, падали дерева. Стихія понівечила парк атракціонів та цвинтар. Усе це відбувалося на моїх очах. Люди верещали з переляку. Це був справжній хаос. На мого приятеля обвалився дах. Він нині в лікарні. Шторм зруйнував дороги та житлові будинки. На Халкідіках оголосили надзвичайний стан, а в Італії сильний град. Завбільшки, як мандарин. Шматки льоду розбивали голови, трощили вікна і автівки. 18 людей дістали значні травми. Серед поранених вагітна жінка. Одну з лікарень довелося закрити через затоплення. Під водою опинилися й десятки автівок. Президента, депутатів, міністрів, генпрокурора та інших топ-урядовців президент України Володимир Зеленський запропонував посилити чинність закону про люстрацію на всіх, хто обіймав найвищі посади в країні від лютого 14-го і до його інавгурації. Відповідний законопроєкт, мовляв, уже розроблений. Їм всім фіолетово. Я щодня ламаю голову. Що з ними робити? Може, обміняти їх усіх на наших полонених? Думаю, найменше, що можна зробити зараз, назавжди позбавити їх усіх можливості брати участь в управлінні державою. Нас звинувачують, що ми хочемо відмінити люстрацію. Щоб усі зрозуміли, що ми не збираємось відміняти люстрацію, ми пропонуємо її посилити. Цей законопроєкт – тільки суспільна оцінка їх діяльності. У команді Зеленського, додають, люстрація розповсюджуватиметься не лише на опонентів, а й на членів власної команди, бо дехто з новопризначених посадовців, як от секретар РНБО Олександр Данилюк чи Айврас Абромавичус з наглядової ради «Укроборонпрому», також обіймали високі посади в цей період. Подальша доля закону залежить від депутатів вже нової Верховної Ради. На ініціативу Зеленського вже відреагував колишній секретар РНБО. Для Путіна і його маріонеток наші дії були злочином. Саме тому проти мене і багатьох патріотів України у путінській Росії відкриті кримінальні справи та запроваджені санкції.
А фейковий трибунал на окупованій території засудив мене до найвищої міри покарання. Зі здивуванням дізнався, що до цієї кампанії долучився і пан Зеленський, який запропонував мене ще ілюструвати. Мені не соромно за свою діяльність за останні 5 років. Одразу по завершенню вікон дивіться повне звернення Володимира Зеленського до українців щодо нових люстраційних ініціатив. Дітям повертають заборговані аліменти завдяки урядовій кампанії. Несумлінних батьків змусили виплатити майже 8 мільярдів гривень. Рік тому у Верховній Раді ухвалили другий пакет законів ініціативи «Чужих дітей не буває». Відтоді мільйон дітей отримали аліменти. 15 тисяч батьків, які фінансово не забезпечують дітей, оголосили в розшук. З 50 тисяч неплатників виконавча служба стягнула штрафи. Результати кампанії сьогодні озвучили прем'єр Володимир Гройсман і міністр юстиції Павло Петренко. Вони ще раз нагадали, якщо боржник не дає аліментів, його штрафують, забороняють виїжджати за кордон, кермувати автівкою. А на зловмисних несплатників чекає і кримінальна відповідальність за 2 роки ув'язнення. Крім того, Володимир Гройсман сьогодні представив нову програму з безпеки дітей на дорогах. Від 1 вересня школярам 1-4 класів безкоштовно роздадуть світловідбивні жилети. Це ми даруємо кожній дитині. Кожна дитинка, ну, коли пізня пора, вона має це вдягати і йти до школи зі школи. Ну, треба, щоб за цим слідкували батьки, ну, щоб ніде там не залишили його, ну, як звичайна річ. Тому я переконаний в тому, що це дасть можливість нам, ну, дуже багато дітей захистити. І вікна повертаються. Підозріла тисяча. Її представили за 2 тижні тому, а вона вже встигла втрапити в скандал. На новенькій банкноті 1000 гривень піратський шрифт, а ще й з російським слідом. Такі повідомлення почали ширитися мережею. Мовляв, на купюрі є літери, що не відповідають офіційній ліцензованій версії дизайну шрифту. Що про це кажуть у Нацбанку і що загрожує за піратську копію, Аліна Матвійчук. Ну, дивіться. Так, за домашнім комп'ютером графічний дизайнер Богдан Гдаль показує, як створюють новий шрифт. Спочатку малюється рукою, так? Потім сканується або фотографується. Потім у графічному редакторі вивожу чистовий вигляд цих літер. Людина працює з кожною літерою окремо, підбираючи дуже тонко контур. Шрифтами дизайнер займається уже 8 років. Саме Богдан, як знавець своєї справи, першим і зауважив невідповідність шрифту новенької 1000-гривневої банкноти. Тут є у нас офіційна версія, фрагмент з купюри, і крадена версія, яка поширюється росіянкою безкоштовно. Графік з'ясував, що Bingham Script – це назва шрифту, створеного дизайнером Річардом Ліптоном ще 97-го року і ліцензованого компанією Adobe. А от 2005-го російська дизайнерка викладає його тільки зі зміненими кількома літерами у вільний піратський доступ. Саме цей шрифт безкоштовно й використали українські дизайнери на купюрах. Я вірю у величне майбутнє України. Оформленням банкноти у 1000 гривень, дизайном усіх написів та шрифтів. Як, зокрема, і цієї цитати Володимира Вернацького займалися у банкнотно-монетному дворі, що при Нацбанку. Тут кажуть, що працювало зо 10 осіб дизайнерів. Однак хто вони, не розголошують. У Нацбанку ж відповіли коротко. Національний банк України перевіряє інформацію, розповсюджену засобами масової інформації щодо ймовірного використання неліцензованого шрифту на банкноті номіналом 1000 гривень. Також, аби почути думку самого правовласника, ми офіційно звернулися до компанії Adobe і чекаємо на відповідь. Загалом шрифт охороняється законом як інтелектуальна власність автора, тож у разі доведення порушення Нацбанк муситиме сплатити штраф правовласникові. А Богдан каже, репутація куди дорожча за самі шрифти. Купити ліцензовані можна від $5. І показуючи свіжий каталог з витворами українських дизайнерів, додає. Можливо, Нацбанкові варто придивитися до вітчизняних креативників. Це не повторювало б нікого і це створювало б додатковий імідж України в світі через унікальний дизайн банкнот. Аліна Матвійчук, Олександр Чесноков, програма «Вікна», СТБ. Газ для населення здешевше вже цього місяця більш ніж на 10%. Відповідне розпорядження підписав керівник інтегрованого газового бізнесу НАК «Нафтогаз України» Андрій Фаворов на зустрічі з президентом Володимиром Зеленським та представниками профільних відомств. Відтак, уже в липні ціна на побутовий газ зменшиться на 10,4%. Ціна на газ определяється мировими факторами. Перше.
Это большое количество сжиженного газа, которое поступает из Соединенных Штатов Америки в Европу, которое оказывает давление на цену вниз. Второй момент – это непредсказуемость поведения «Газпрома». Что это значит для конечного потребителя? Мы впервые предложили, как «Нафтогаз», снизить цену для потребителя в марте. Мы продолжили этот тренд в апреле, потому что цена закупки у нас падала. И мы снизим цену на июль месяц, на этот месяц, на 10.4% для конечного потребителя. Сумарне зменшення ціни газу за останні три місяці на кінець липня становитиме близько 21%. Про це на зустрічі повідомив представник президента у Кабінеті міністрів Андрій Герус. Наступне зниження вартості блакитного палива у «Нафтогазі» пообіцяли вже через місяць. Виставка брудних методів агітації у Дніпрі відбувся так званий «Гречка-фест». Городянам укотре нагадали, який важливий на цих перегонах голос кожного. І це, аби наочно продемонструвати, до яких брудних методів даються політики, пропонували віддати голос за гречку, зняти локшину з вух чи стати клоном кандидата в депутати. Організатори наголошують, незаконні методи передвиборчої боротьби стали такими звичними для пересічних українців, що більшість кандидатів просто не знають, як це вести кампанію. Чесно. Це фестиваль брудних виборчих технологій. Зараз люди обирають нових політиків замість старих. Нові люди використовують нові, коректні, законні методи агітації. Ми разом з виборцями вчимося голосувати за конкуренцію ідей, за конкуренцію цікавих молодих людей, а не за конкуренцію старих брудних передвиборчих технологій. Що думають про новий виборчий кодекс ті, хто балотується у Раду наступного скликання, про зниження цін на сільгосппродукцію і про поглиблення торговельно-економічних взаємин України та Ізраїлю? Політичні заяви у нашому огляді. Історичне рішення українського парламенту. Петро Порошенко привітав новий виборчий кодекс, що об'єднав 5 законів – про вибори народних депутатів, президента, міських голів, центру виборчкому та держреєстрів. Їхнє ухвалення, вважає, наближує Україну до цивілізованої Європи. Чомусь всі стверджували, що цей парламент буде нездатний для того, щоб прийняти вибори по відкритим спискам. Я хочу наголосити, що багато чого зробили для того, щоб цей закон прийшов, і щоб наступні чергові парламентські вибори відбувалися вже по відкритими спискам, що є ознакою демократії. Нижчі ціни на овочі та гідна зарплатня хіміків та аграріїв можливі, вважає один з лідерів опозиційного блоку Олександр Вілкул. Він відвідав підприємство «Дніпроазот» та розповів його співробітникам про програму «Нова індустріалізація», в межах якої передбачена держпідтримка хімічної галузі. Хіміки отримують необхідну підтримку. А значить, аграрії будуть обезпечені отечественними удобреннями по більш низькій ціні. Знизиться ціна на продукти питання, а аграрії і хіміки отримують достойні високі заробітні плати. Лідер радикальної партії Олег Ляшко у Єрусалимі обговорив з ізраїльським прем'єром Бен'яміном Нетаньягу поглиблення співпраці між країнами в торговельно-економічній та військово-технічних галузях. Ляшко пообіцяв пришвидшити ратифікацію у Верховній Раді угоди про зону вільної торгівлі з Ізраїлем, щоб збільшити товарообіг і створити робочі місця для українців. А вже по обіді Верховна Рада ратифікувала міжнародну угоду про вільну торгівлю між Україною та Ізраїлем. Ратифікація угоди про зону вільної торгівлі з Ізраїлем між Україною дасть можливість як мінімум удвічі підняти товарообіг між двома країнами. Це означає, що українські підприємства зможуть більше продавати свої продукції і мати можливості піднімати людям заробітну плату. Лизнути морозиво в супермаркеті і покласти відерце назад до холодильника. У США розпочався хуліганський флешмоб. Ось дівчина лиже морозиво і ставить відерце на полицю. Відео оприлюднює в інтернеті, і такі ролики мають мільйони переглядів, десятки тисяч уподобань. Утім, у людей, які можуть потім купити це морозиво, вони викликали лише відразу та обурення. Адже на десерті лишається слина. І хто знає, чи не мають герої цих роликів інфекційних захворювань. Супермаркети вимушені вилучати і знищувати всю партію морозива, бо достеменно ж не знають, в якому саме відерці бешкетники залишили свій біоматеріал. Американська поліція влаштувала справжнє полювання на лизунів і вже затримала двох блогерів. Їм загрожує за 20 років позбавлення волі за небезпеку для здоров'я. Людей. Вони ніколи не відчули б музики, але тепер
можуть танцювати і підспівувати. У столиці триває найбільший музичний фестиваль країни «Атлас Вікенд». 4 сцени, де від самого ранку і до ночі виступають сотні артистів. І цього року вперше в Європі він доступний тим, хто не чує. Для людей з вадами слуху створили спеціальну зону, де відтворюють навіть гітарне соло, якого вони ніколи не почули б. Анастасія Чкалова теж доторкнулася до музики. Це Віталій і Насті. Зараз вони не просто ушкварюють під музику, це так вони її перекладають. Ось такий вигляд жестовою мовою має гітарне соло. А так вони передають звуки барабанів, аби ті, хто геть не чує, змогли сприйняти пісні, що лунають зі сцени. Я втратив слух в ранньому дитинстві. 3 роки тому повністю перестав чути. Але останні 1,5 року слух потроху відновлюється, і я користуюсь слуховим апаратом. Він обожнює музику та у свої 19 знає, як це взагалі її не чути. Віталій – студент з багатодітної родини. Додатково ще працює в центрі для людей з порушенням слуху. Він залюбки відвідує музичні фестивалі, як і решта молоді. Але цього разу вирішив насолоджуватись співом улюблених гуртів. Буде допомагати іншим. Я не хочу, щоб люди, які не чують, відрізнялися від інших, щоб вони були якось ізольовані своїм окремим товариством. Я хочу, щоб ті, хто не чує, були на рівних. І мені дуже сподобалась ця ідея. Я хочу тлумачити пісню не просто лише словами, а з її емоцією, з мелодійністю. Сьогодні ввечері він ось на цій сцені перекладатиме пісні хедлайнерів фестивалю «Атлас Вікенд». Разом із ним працюватиме і Настя. Вона теж має порушення слуху і пояснює, музику можна відчувати по-різному. У людей з нарушенням слуха дуже розвито чувство вібрації. Тобто вони дуже відчувають цю вібрацію. І от по ногам ми відчуваємо такі, от, ми додаємо тільки відклики. А ще пісні можна відчути усім тілом. Ти і чуєш, і слухаєш. Це така спеціальна віброкуля. Коли її торкаєшся, ти відчуваєш, як гримають баси на головній сцені. Пісня за піснею. Таку зону в Україні створили вперше. Завдяки цьому просторові люди з порушенням слуху можуть теж стати частиною музичного фестивалю. Для них навіть вхід зробили безкоштовним. Бо українці не мають ігнорувати досить поширену проблему вади слуху. За статистикою ВОЗ, кожна 10-та людина втрачає слух в світі. В менш розвинутих країнах це кожна 7-8 людина. Настя каже, першого дня цю зону заповнила зо сотня людей з порушенням слуху, і вони відчули ті самі емоції від фестивалю, як і решта. Вони теж захотіли потанцювати, вони теж захотіли спіти припів з нами на жестовому язикі. У них були емоції. Як говорить Ембер, хеппі, хеппі, вони були щасливі. Про Амбер Геловей сьогодні я почула від усіх перекладачів жестової мови, з якими спілкувалася. Для них це легенда музичного перекладу і його засновниця. Впроваджувати інклюзію в українські музичні фестивалі вона приїхала особисто. Дуже часто люди з порушеннями слуху мають боротися за свої права на комунікацію. І так кожен день їхнього життя. Тому я тут, аби дати їм таку змогу. Вона принципово говорить жестовою мовою. Перед нею ще 3 перекладачі, бо в різних країнах світу жести відрізняються. Ембер довго перелічує улюблені музичні гурти, визнає закохана в ритми сучасних пісень і постійно повторює – музика має бути доступною усім. З першого моменту вагітності ці діти вже відчувають цей бит. В них є вже той натуральний ритм, природний ритм всередині кожного з нас. І неважливо, хто ми є. 18 років тому вона в Америці розробила цілу систему музичного перекладу. Відтоді Амбер жестами переклала пісні найлегендарніших виконавців світу на концертах. А в Ютубі її відео мають мільйони переглядів. Все тому, що вона дізналась, багато дорослих, які не чують, навіть уявлення не мали, що таке музика. Мій чоловік зовсім не чує, і він хотів більше дізнатися про музику, зрозуміти її. Про музику питали часто й мої друзі, і я в них поцікавилася. А хіба ви через перекладача не можете зрозуміти пісню? Виявилося, що це зовсім різні речі. Аби в Україні вміли емоційно продавати музику, Амбер влаштувала тут кілька тренінгів. Усі 6 днів «Атлас Вікенду» вона робитиме так, щоб разом із нею всі, хто не має змоги чути, мали змогу підтанцьовувати і відчувати ритми пісень, що тут лунати. Анастасія Ячкалова, Дмитро Кобзар, програма «Вікна СТБ». Нехай ніщо і ніколи не стає вам на заваді. Безмежного вам натхнення. Дякую, що ви були з вікнами. До завтра.